Загоріння відбулося між третім і четвертим поверхом. Але, як кажуть рятувальники, пощастило, що більшість жителів були на роботі. Тих, кого обстріл застав вдома, як правило, змогли вийти із квартир самостійно. Я до балкона дивлюся, і на вікні таке плам'я здорове, і як пухнуло що-то. Я скочила в коридор, чоловік за мною так вилазив, кричить мені: «Лягай бігом». Я не можу зрозуміти, чого лягай. Лягла я на полу і стало з кухні дим перти. Почало горіти усе і почало дим. І вони ще таке. Не розгубились, кажуть, схопили документи і побігли на вулицю. І емоції не вдається стримати, коли бачать перші фото вже пошкодженого будинку. Це наше висить. Ось бачиш? Козирьок, мабуть, висить. Це щастя, що ми живі вискочили, бачиш, прямо на мою квартиру. Вже після завершення пошукових рятувальних робіт жінка підходить ближче до квартири. У суцільній темряві помічає, на кухні в неї тепер діра. Бачиш до нас у кухню, яка діра? Тетя Аня каже, да, тут без стіни осталися. І пол, і стіна. А стіна, бачиш? Ну, сусідні квартири теж постраждали. Чорні від пожежі балкони та розкидані речі під ними. За словами рятувальників, на будинок упав уламок ракети. Частину від неї вже забрали на експертизу. Уламок прилетів третій поверх. Повністю пробита стіна. І саме там знайшли жертву. Це жінка 45-го року народження. За даними ДСНС, влучання уламків зафіксовано ще в двох місцях у столиці. Два у Печерському районі столиці, одне із них тут, інше також житловий будинок 24-поверховий. Там постраждала квартира, часткове руйнування там. На щастя, нікого там не було і ніхто не постраждав. І ще було одне збиття в Оболонському районі столиці. Впав уламок ракети на фундамент занедбаного будівництва. Через масовані ракетні удари у місті вимушено задіяли екстрені відключення світла. Столичну підземку ж запустили одразу по завершенні повітряної тривоги. Та загалом Росія сьогодні перевищила навіть саму себе, випустивши найбільшу кількість ракет від початку війни. І це на тлі саміту Великої двадцятки. Олена Чернякова, Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.